Всім вітаннячко! Мене звати Анастасія, і я в цьому влозі розповідаю про жестову мову та про людей, які мають порушення слуху. Сьогодні я продовжую тему минулого влогу «Правила етикета спілкування з людьми, які мають порушення слуху». Тож, в цьому влозі це перший. Перше правило – пам'ятайте, що коли ви використовуєте інтонацію, це недоступно для людей з порушенням слуху. У нас інтонація – це емоція. Не дивуйтеся, якщо фраза із сарказмом з вашої сторони, наприклад, «І що ми тут робимо?» сприймається як нейтральна. Якщо вас просять ще раз повторити фразу, будь ласка, не кажіть, що нічого важливого або забудь. Ні, ви спробуйте не тільки повторити, а перефразувати речення. Переконайтеся, що вас зрозуміли. Краще запитайте, тобі все зрозуміло? І останнє правило, я вже колись казала про нього, але це найважливіше правило спілкування. Якщо ви спілкуєтесь з людиною з порушенням слуху через перекладача, будь ласка, дивіться та спілкуйтеся з людиною, яка має порушення слуху, а не на перекладача. Тому що це сприймається, як ви спілкуєтесь з перекладачем, а не з людиною, яка має порушення слуху. Переходимо до жестів, і тема сьогоднішніх жестів – це театр. Тож, перший жест – театр. Чому? Тому що ми працюємо обличчям, але це все, тобто обличчя, емоції, це все виходить із душі. Театр. Так, наступний жест – нас актер. Ми додаємо до жесту театр ще людину. Актер. А наступний жест у нас грим. Рухи самі кажуть за себе, тому що ми тримаємо краски, кисті та наносимо грим. Наступний жест – це режисер. Режисер. Чому режисер? Тому що саме ця людина... Чому жест такий режисер? Тому що саме ця... людина, вона ставить людей на сцені, так? І останній жест на сьогодні в нас сцена. Сцена. Знову ж таки, беремо жест театр та показуємо, де це все відбувається. Тож, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні влоги. А я бажаю вам чудової погоди. До нових зустрічей!